Ми продовжуємо вивчати англійську біблію. За кожним ім'ям стоїть людина, а її життя – це частина історії церкви, суспільства, землі. Ми всі пишемо історію. У Новому Завіті є яскравий колоритний персонаж – апостол Петро. Peter the Apostle. Петро означає камінь – stone. Це ім'я дав йому сам Ісус, а до того його звали Симон – Саймон. Петро був рішучим, імпульсивним, швидким у словах і діях. Іноді сильним, іноді слабким. Був звичайною людиною, яка відгукнулася на запрошення Ісуса «Іди за мною» – «Follow me». У книзі «Дії апостолів» описується історія, в якій був задіяний Петро – Пітер. У Кесарії жив чоловік на ім'я Корнилій – Корнеліус. Він був римським воїном, сотником. Юдея тоді була окупована жорстокою Римською імперією. Але про Корнилія написано – він був побожний і богобоязний разом з усім своїм домом. He and all his family were devout and God-fearing. Давав багато милостинь людям і завжди молився Богові. He gave generously to those in need and prayed to God regularly. Якось, коли Корнилій молився, він побачив у видінні ангела. Той повідомив, що Бог знає його добрі діла і чує молитви. Потім наказав знайти Петра, Пітера, і запросити до себе. Петро розповість, як він та його дім можуть отримати спасіння. Корнилій так і зробив, але треба було ще підготувати до цього Петра. Петро був юдеєм і зверхньо ставився до чужинців, тим більше до окупантів. Бог послав йому незвичайне видіння, а потім наказав піти з людьми Корнилія і розповісти про Ісуса. Петро пішов. Корнилій покликав своїх родичів, близьких друзів, і в результаті багато людей стали християнами. Це був урок для Петра, Пітера. Його слова: «Справді розумію, що не на обличчя дивиться Бог. God does not show favoritism. Але у кожному народі є той, хто прийнятний для нього, хто боїться його і чинить праведне. But accepts from every nation the one who fears him and does what is right». Підведемо підсумки. Бог дивиться ширше. Його не обмежують національність, раса, релігійна приналежність. Він бачить серця, знає думки і мотиви, чує молитви і помічає вчинки. Вірити в душі мало. Віра сотника Корнилія проявлялася в ділах, насамперед у ставленні до слабших. У будь-яких обставинах у кожного є вибір і можливість залишатися людиною. Навіть глибоко віруючі люди схильні до упереджень і стереотипного мислення. Упередження були й у Петра, але з Божою допомогою він подолав їх. Свобода від ненависті, зверхності, помсти і любов до людей, ким би вони не були. Це найбільша перемога і справжня свобода. Петро – це камінь, стоун. Він міг бути стійким і незламним, бо спирався на воскреслого Ісуса. А Ісус є скеля, рок.